У дворі центру соціальних послуг працівники, які обслуговують одиноких людей Теребовлі, Кровінки, Гумниськів, Острівця, Застіночого та Птебанівки, отримують велосипеди. Щодня вони мають відвідати по 10-15 пенсіонерів, які живуть далеко один від одного, розповідає директорка центру соціальних послуг Теребовлянської міської ради Наталія Іваніцька. Ці велосипеди не новенькі, але все ж дуже допоможуть нашим соціальним робітникам здолати відстань між своїми одинокими людьми, які в них перебувають на обслуговуванні, та, я думаю, надати кращі соціальні послуги. Їхні обов'язки просто величезні. Найперше – це є допомога вдома. Помити підлогу, поприбирати, принести продукти, ліки, а більше зараз в умовах карантину. Це дуже необхідно, щоб не наражати їх на небезпеку. 71-річний Михайло Вертепний налаштовує велосипеди для співробітниць. Чоловік 17 років допомагає по господарству одиноким пенсіонерам. Є таке, що далеко добиратися. Кілометр, два, то велосипед цей дуже потрібний. Робочий день я приходжу зранку, обслуговую там поварку, бараболі приношу, таке, що потрібно. А потім хтось подзвонить, а потім сідаю на велосипед і поїхав по людях. 25 чоловік. Соціальна працівниця села Плебанівка Галина Дубинська сьогодні має відвідати 10 пенсіонерів. До кожного їздить двічі на тиждень. Каже, велосипедом на дорогу витрачатиме вдвічі менше часу, ніж пішки. Раніше ходила пішки, а тепер дали нам велосипеда і ми вже катаємося. Я вже більше як 30 років не їхала на ровері. Довелося згадати, так, як їздити, як що. Їду до Гнатів Володимири Петрівної, купила їй хліба, макаронів. Два рази на тиждень приїжджаю до неї. Добрий день. Принесла вам хлібчик, макарончики. Дякую. Що ви мені казали? Дякую, дуже дякую. Сідай. Що там? Як ваше здоров'ячко? Я живу сама і мені треба допомога. І вони мені так допомагають. Ну, треба їхати. Дякую, пані Галі. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.